Ми продовжуємо далі програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». І у нас у студії ще одна гостя – наша Тетяна Бакоцька, наш журналіст. Вона їй не сидиться на місці, вона весь час їздить, бере участь у найрізноманітніших цікавих заходах і готова вже вам розповісти, бо заходи дуже, крім того, що дуже цікаві, ще й дуже актуальні на часі. Таню, де ти побувала? Ось нещодавно ти повернулася зі Львова. Так, доброго ранку. Дякую за запрошення взяти участь у цій програмі. Нещодавно у Львові було проведено всеукраїнський тренінг на тему ЗМІ як... Медіа як посередник у попередженні та вирішенні конфліктів. Так, це вирішення конфліктів. Таню, не хвилюйся, у тебе дуже багато інформації, ти хочеш все зараз викласти, але про все по черзі, у нас на все вистачить часу. Так, ну ось у рамках цього тренінгу було проведено тренінги з конфліктології, в першу чергу. Це відома українська журналістка Ганна Прокаєва поділилася своїм досвідом, а також науковець, психолог Андрій Гусін. Також було проведено розмову на тему стереотипів. Відомий журналіст, глядач радіо «Свобода» Павло Казарін розповів нам про те, які є, зокрема, стереотипи у медіа, які стереотипи існують на сьогоднішній день. Відома журналістка Елейн Коп приїхала в Україну вперше. Вона має досвід, 20-річний досвід висвітлення міжнародних подій. І, зокрема, вона висвітлювала події з Іраку, ну, і працювала з біженцями із Близького Сходу. І ось вона поділилася із регіональними журналістами досвідом щодо того, як працювати з людьми, які пережили трагедії. Вже актуальна і тема самого семінару, і такі підтеми для заходів на семінарі, тому що зараз дуже багато претензій пред'являється саме до медіа у розпалі ворожнечі. І ось такі заходи, я думаю, дуже важливі саме зараз. Так, я згодна з вами. Також ще хочу зазначити, що було презентовано кілька результатів соціологічних досліджень. Одне з них має назву «Конфлікт у медіа і медіа в конфлікті». Керівник соціологічної агенції ФАМА Мар'яна Малачівська розповіла нам про те, чому проводили це дослідження. І, зокрема, в рамках його визначали ставлення українців до таких дражливих тем і до чутливих тем, як медіа, влада, декомунізація, мобілізація, демобілізація, а також пропаганда. Які результати цих досліджень? Чи можеш ти з нами поділитися? Ну так, звичайно ж можу. Ось кожен в результаті цих досліджень було з'ясовано, що кожен другий українець є упередженим до влади. Кожен третій українець є упередженим до засобів масової інформації. Що значить упередженим? Тобто влада – це щось одна, українці думають про неї зовсім не так, якою вона є насправді? Ну, так, так. Тобто не лояльні, а упереджені. Ось, і чому так відбувається, чому з'явилося таке напруження у цих векторах українці ЗМІ, українці влада. І соціологи та інші експерти вважають, що одна з головних причин – це недостатній рівень комунікації. Також... Тобто мало наші люди спілкуються із урядом, а уряд із громадою. Ну так. Також от щодо реформи декомунізації, то тут така ситуація, що 90% українців є упередженими, а цілком лояльними взагалі немає. Ось і чому до тих, хто є упередженим з ідеологічних міркувань, долучилися ті, хто вважає, що просто ця реформа зараз не на часі. Які ще результати варті нашої уваги? Так, було ще сказано про те, наскільки українці є упередженими до внутрішньопереміщених осіб. Так ось одним із результатів цього дослідження стало те, що соціологи з'ясували, що виявляється, на ставлення до внутрішньопереміщених осіб не впливає безпосередній контакт з ними. Тобто не залежить від того, спілкувалася людина з такими людьми чи ні, але все одно у неї вже є якісь певні
уявлення про цих людей або якісь такі навіть і стереотипи. Також я хочу розповісти про результати соціологічних досліджень, якими з нами поділилася доктор історичних наук, завідуюча кафедри соціології Українського католицького університету Оксана Міхеєва. І це дослідження має назву «Внутрішні неповерненці. Стратегії переселення». Мешканців Донбасу та Криму. Чому це дослідження було важливим для самого науковця? Тому ми зараз бачимо на екрані фотографії, так, які ти привезла. Так, ти можеш їх прокоментувати. Так, дякую. Це учасники навчальної програми з Полтави, Львова. Ось, і, ну, з усіх міст України, майже з усіх міст України були учасники. І також хотілося б згадати і Сергія Брачука, який є, і це наш колега з Одеси, він є і волонтером, і громадським діячем, і журналістом. Цикл передач він робив саме на військову тематику, і можна, ну, подивитися їх і в Фейсбуці. Я так, ось бачу, так. Мар'яна Малачівська, про яку ми говорили, це Ганна Прокаєва, журналіст, які проводили тренінг із конфліктології. Це Павло Казарін, оглядач Радіо Свобода. І ось вже говорили про Оксану Міхеєву. Чому це дослідження було важливим саме для неї? Тому що вона також півтора роки тому опинилася у стані початкового переселення і зіштовхнулася зі всіма тими проблемами на новому місці проживання і мала вирішувати ті завдання, які постають і перед переселенцями. Так ось вона наголошує, що потрібно бачити різницю між переселенцями з Криму і переселенцями з Донбасу, тому що з Криму переселялися переважно люди, ті, кому не загрожувало життя, але на них чинили тиск через їхні проукраїнські погляди, через те, що вони не поділяли ідеї руського міра, який має, як відомо, горизонти, але немає кордонів. Так ось ці люди були змушені переселитися. Натомість переселенцям з Донбасу вже була загроза їхньому життю або загроза їхнім дітям, тобто вони переїжджали в першу чергу через те, щоб врятувати своє життя. Зараз незалежно від своїх поглядів. Так, так. Зараз найбільше таких людей живуть у тих областях, які є сусідніми зоною АТО, тому що люди все ж таки сподіваються на те, щоб повернутися додому. І ще один такий важливий момент, те, що соціологи виявили феномен мовчання переселенців. Про що йде мова? Я не встигаю тобі навіть запитання поставити. Ти сама їх ставиш і сама відповідаєш, тому що все, що ти розказуєш, дуже цікаво і хочеться надалі дізнатися результати досліджень. Отже, що це за мовчання переселенців? Так, мовчання переселенців. Ці люди, які опинилися на новій території, у них в першу чергу завдання вижити. І вони готові промовчати у відповідь на образу, готові промовчати, коли принижують їхню гідність, готові не виражати свою позицію. Тобто ці люди кажуть часто, що там, у себе вдома, у подібних ситуаціях ми би не промовчали, а тут ми мовчимо. І ось, за словами науковця Оксани Міхеєвої, оце мовчання є таким дуже дуже таким, ну, можна навіть сказати, і важливо, що виявили, що воно є. Адже ніхто не знає у майбутньому і не можна спрогнозувати, у що обернеться оце мовчання. І з таким мовчанням уже зіштовхувалися, коли розпався Радянський Союз. Тоді були люди, які це сприймали як, які це сприймали позитивно, як народження нової держави, але були і ті, хто сприймав це як особисту трагедію. Але такі люди мовчали, причому вони довго мовчали. Так ось науковці закликаються таки звернути на це увагу. Ось, ну і ще також, що кажуть, ну, зокрема, Оксана Міхеєва каже про те, що не можна війну розглядати лише в такому песимістичному контексті, тому що в будь-якому випадку війна – це і можливості. Ну, про які можливості йде мова? Ну, в Україні дуже рідко спілкувалися представники різних областей між собою, ми не знали один одного. Так, були якісь студентські поїздки, там, на Різдво і все. Так, а ось зараз, хоч і на фоні, і в результаті таких от сумних, трагічних подій, але українці мають можливість, ну, так, познайомитися. Познайомитися, так. І це є такою можливістю для кращого порозуміння, для об'єднання суспільства, для такої якоїсь взаємодії. Ну, про що ще сказати, такий, можливо, ще
момент, що змінилося мислення людей, змінилися стандарти мислення, так, і, наприклад, змінилося ставлення до багатьох речей. Наприклад, ось прапор України вже розцінюється не лише як державна символіка, а як маркер своєї території, як маркер своєї свободи. Так, багато цікавих досліджень. А чи планується продовження такої програми? Так, продовження цієї навчальної програми заплановано на грудень. 17-19 грудня буде проходити повторний тренінг також у Львові. І для того, щоб взяти в ньому участь, потрібно заповнити заявку до 25 листопада на сайті Українського католицького університету. Ну, буде відібрано, якщо не помиляюся, 28 журналістів з усієї України, але тим, хто не зможе або хто не пройде цей відбір, у них буде можливість взяти участь у третій хвилі, яку буде проведено у лютому наступного року. І ще хотілося б зазначити, що проводили цю навчальну програму в Українському католицькому університеті за сприяння посольства Великобританії в Україні. Таня, скажи, будь ласка, що особисто тобі дає участь у подібних заходах і, власне, ось у цьому? Ну, насправді, я вважаю, що не лише мені, а й багатьом журналістам, це, ну, для багатьох журналістів це дуже важливо. По-перше, це дізнатися з перших вуст інформацію про те, якою, наприклад, є навіть ситуація в зоні АТО. І причому кожен із цих журналістів, ну не кожен, а багато хто і з наших тренерів, у них є досвід і висвітлення цих подій, тобто вони діляться цим досвідом. Потім цей досвід ми використовуємо у наших передачах і ми ділимося ним з нашими колегами. Ось тому насправді це важливо, і хотілося б сказати про те, що дуже, ну, подякувати організаторам, і особливо Ользі Мирович, яка і запросила нас на взяти участь у цій навчальній програмі, тому що Український католицький університет – це такий духовний, культурний, науковий центр не лише Львова, а й, мабуть, що і для усієї України. Можливо, а яким тебе зустрів Львів, скажи, будь ласка? Львів, ну це дуже гостинне європейське місто, і я вже згадувала про Ольгу Мирович, це також викладач католицького університету. Вона організувала ще для журналістів екскурсію Львовом, і під час якої ми дізналися чимало нового про саме місто, мабуть, що і про це і не прочитаєш десь в інтернеті. Так ось, наприклад, якщо у нас ще є час, кілька слів про сам Львів, що з історії Львова, його перша письмова згадка датується 1256 роком, заснував князь Данило Галицький і подарував це місто на весілля своєму сину Леву, ну, в честь якого і названо місто Львів. І екскурсовод під час оглядової екскурсії привів нас до такої визначної пам'ятки архітектури, подібного нічого немає не лише в Україні, а й у всій Європі. Це каплиця Богімів. Її було освячено 1615 року, тобто 400 років тому. І розповів таку нам історію екскурсовод про одного з представників цього роду. Його звали Михайло Богім. Він був монахом, він пішки дійшов до Китаю. Коли він повернувся, написав кілька трактатів, зокрема, з китайської медицини, де тоді вже вміли вимірювати тиск, наприклад, або ж про голковколювання, тобто як це застосовувати в наших реаліях. Так? І повернемося до теми, власне, досліджень, заради яких ти їздила до Львова. Чи не відчувала ти якогось і були ж журналісти з різних регіонів України, чи не відчували ви якогось упередження місцевих жителів? Ні, ніякого упередження не було. Навпаки, всі дуже гостинні, привітні, ну, як і серед журналістів, тобто нічого такого, звісно, що не було. І ось навіть серед самих мешканців міста, це, наприклад, якщо заходиш чи до якогось закладу, там, до тієї ж кафешки, тобі обов'язково скажуть «добрий день», навіть якщо ти нічого не замовляєш, а просто зайшов, коли ти виходиш, тобі скажуть «до побачення». Також хотіла би згадати про львівську журналістку Інну Борисову. Вона не брала участь у нашій навчальній програмі, але ми колись зустрічалися під час одного з семінарів. І ось коли ми, ну, зателефонували, що ось ми у Львові, вона нас провела також для нас чимало екскурсій, тобто все показала, розказала, навіть провела на вокзал. Тому люди гостинні, люди привітні. І звісно, що це стереотип, що якось ставляться по-іншому до представників там Південної чи Східної України. Ну, я так розумію, ти збираєшся і на наступний семінар. Вже заявку подала? Ні.
Ну, якщо в нас ще час, ще би хотіла сказати про дослідження Вікторії Середи. Буквально так, одну хвилинку. Так ось, стосовно ось ідентичності європейської і ідентичності східних слов'ян, ось результати дослідження показали, що ну насправді це стереотип, що ось на півдні себе, ну мешканці півдня себе ідентифікують, наприклад, як східні слов'яни. Тому, а чому це існує досі? Так, тому що це вигідно політикам для активізації електорату. Тобто ці дослідження були проводили у 2013 році, а наступні у 2015-му і порівняли ці результати. Тобто не збільшився, не зменшився показник тих, хто вважає себе європейцями, ну і зокрема на Миколаївщині, тих, хто хочуть до Європи, так, тих, хто підтримує європейські прагнення. Ну що ж, більше досліджень цікавих і різних можна побажати і нашим науковцям, і нашим журналістам, і цікавих поїздок. Заради підвищення своєї кваліфікації. Дякую. Таня, ти не посидюча, я знаю, в тебе ще все попереду. Дякую.